поезія і проза, телебачення і радіо, журналістика, волонтерство, громадська діяльність. Як це може бути в житті однієї людини, жінки? Про це поговоримо саме з такою жінкою, з Оксаною Радушинською. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Оксано, от те, що я перерахувала, загалом це зайняло якийсь час перерахувати все, чим і то ще не все. А скажіть, що би ви поставили найперше із цього всього, чим вам довелося займатися і доводиться займатися в житті? Напевно ж, зважаючи на обставини, на реалії теперішнього часу, все-таки волонтерство. Це та стезя, той напрямок, який займає і забирає найбільше часу, найбільше емоцій, найбільше душевних якихось хвилювань. Але, звісно ж, це не єдине, тому що на другому місці йде журналістика, це моя професія. Тому віддаю їй себе і свої знання. На жаль, література, от вона вже залишається на третьому чи на якомусь ще іншому плані і от страждає від нестачі мене, від нестачі мого часу. Ну, ось так, в такий пріоритет. На жаль, дійсно, часові межі, вони не завжди нам дозволяють робити те, що хотілося б і що потрібно. Понад 50 разів, так. Понад 50 разів ви були разом із громадською організацією «Творча сотня. Рух до перемоги» у Донецькій і Луганській областях. Це міста Маріуполь, Соледар, Мар'їнка. Ті міста, які зараз, ну деяких майже, можна сказати, вже не існує в тому вигляді, які були руїни. Що для вас оця зміна, ота метаморфоза така негативна, як ви на вашій душі відозвалися? Направду, дуже багато міст, і назви яких ми зараз чуємо десь у новинах, Попасна, Мар'їнка, Маріуполь, Щастя, Соледар, цих міст, Посун Соледар ще є, а інших міст просто вже немає, в принципі, вони знищені. Боляче розуміти, боляче усвідомлювати, що от те, що було, от те, до чого ти, нехай частинкою свого життя, але причетна, тому що бувала там, спілкувалася із місцевими мешканцями, спілкувалася з військовослужбовцями, бо переважно їздили ми нашою громадською організацією саме до наших армійців. Боляче усвідомлювати, що цього немає. Дуже боляче усвідомлювати, що не скоро можна буде знову ж таки десь от вмочити руки в Азовське море, тому що кожного разу, коли в нас пролягав маршрут на Приазов'я, ми вділяли собі бодай годинку, щоб так руки-ноги вмочити ось в це море. І це було таке щастя, таке оцей доторк до нашого, до істини, до стихії цієї. І розуміючи зараз, що, дай Боже, звільнять Маріуполь, він повернеться до України, але наскільки запоганили, замінували і все прибережжя, то не скоро можна буде до того моря знову ж таки доторкнутися. Ви продовжуєте свою волонтерську діяльність. В чому вона полягає саме зараз? Це так само працюють волонтери в громадської організації «Творча сотня»? Так, наша головна місія, коли ми їдемо до військових, так, ми веземо те, що потрібно військовим, як роблять це всі волонтери, але головна наша місія – це привести емоції. Тому, коли ми приїжджаємо, ми створюємо концертні програми у складі нашої громадської організації, люди творчі, люди мистецтва, це як відомі професійні співаки, так і студенти, аматори, але всі, той, хто має хист і хто має найголовніше бажання до ось такого волонтерства. Тому що це далекі поїздки, тому що це до певної міри емоційне виснаження, особливо коли йдеться про відвідини госпіталів чи реабілітаційних центрів. Це емоційно важко, але поряд з тим в нашій громадській організації працюють люди, які плетуть маскувальні сітки, які в'яжуть шкарпетки, які опікуються переселенцями. Це ось такі різні аспекти одного руху нашого до перемоги. Як ви оцінюєте потребу саме у таких творчих посилах, саме у цій допомозі для душі, напевно, для підтримки духу людського?
На жаль, інколи можна почути, що ну які можуть бути концерти. Зараз не час концертам, зараз гинуть щоденно українські воїни, цивільне населення. Ну які можуть бути концерти? Але це, напевно, говорять ті люди, які ніколи не спілкувалися віч навіч, зокрема, от і під час концертів із нашими армійцями. Військовослужбовці наші збройні сили, вони звичайно сталеві люди. Тут мови немає про це, навіть це навіть не обговорюється, але люди. Ключове – люди. А людина – це таке створіння дуже дивної, тонкої душевної організації. І дуже довго перебуваючи у стані напруженості, однаково потрібно ці емоції якось перепрацювати, пережити, усвідомити і відпустити. І от саме для цього є ми. Ми приїжджаємо, у нас є десь година часу, для того, щоб разом із хлопцями, з дівчатами у Пікселі поспілкуватися, поплакати, посміятися, потанцювати, наснажитися і всім разом утвердитися в тому, що в нас є фінальна наша пісня, яка називається «Ми переможемо», так ось утвердитись в тому, що ми переможемо, іншого бути не може. Душевна підтримка, емоційна підтримка, вона необхідна. Не дарма зараз запустили програму ментального здоров'я. Наші концерти – це і є один із таких аспектів ментального здоров'я. Недарма ми з 2015 року співпрацюємо із Головним управлінням морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Відтак, маємо координацію, у нас десь спрямовують, куди потрібно поїхати. Така діяльність. Я бачила світлину, ви показували, де перед вами на колінах стоїть військовий. Що то було? Коли то було? Ну, таке повторюється часто, і квіти дарують, і не лише мені, нашим всім артисткам нашого колективу. І справді стають на коліно, щоб подякувати. Просто подякувати. Тому що неодноразово говорили ось таке, коли кудись там на передову приїздить творчий гурт, і у складі цього гурту, а більше того, коли потім дізнаються, що керівниця цього гурту, людина, яка пересувається у кріслі колісному, не просто жінка, а людина з інвалідністю, яка приїхала саме до бійців, то після цього нам неодноразово говорили, що хлопці кажуть, ну яке ми маємо право опускати руки, якщо нас підтримують ось такої сили люди. Тому мені це, звісно, дуже лестить. Я не вважаю, що я роблю щось таке неймовірне, але якщо це спрацьовує саме ось так, якщо це має саме таку силу, то я дуже цьому рада. Мотивує тому, що ви приклад того, як можна перемагати і при тому, що мати сили далі працювати, не тільки жити для себе, для якихось власних досягнень, а й допомагати іншим. Колись я читала, як ви відповіли на запитання, чого в житті більше – світла чи темного, сонячного? Що я відповіла? А там була така відповідь, що в залежності від того, через яке скло дивитися на світ. Тобто, якщо дивитися через прозоре сонячне скло… То більше світла? Так. А якщо якесь закопчене… То більше буде темного. Як вам вдається в такі часи грізні, ну і можна навіть сказати темні, знаходити сили, бачити світло? Я зараз буду питати про дитячі книжки. Добре, ось так. Так. То як, де брати ті сили? Бо щоб писати для дітей, то треба бачити тільки, напевно, сонце і бути настільки життєлюбною людиною. Я не помиляюся, так і є насправді. Якщо чесно, буває по-різному. Буває, коли і оті хмари, і оте закопчене скло, якщо так, про це говорити, бувають і сльози, буває і розчарування, тому що ми всі люди, і в нас всіх бувають різні періоди у житті. Але справді, для того, щоб писати для дітей, я маю свій рецепт. Я повертаюсь до себе дитиною. От до того віку, для якого я пишу, і от ну, намагаюся себе згадати, от які в мене були відчуття, яке в мене було світосприйняття. І от вже, певно, десь корелююся
саме ось з тими відчуттями. Звичайно ж таки розуміють, що сучасні діти, вони надзвичайно відрізняються від того, якою була я в їхньому віці. І тому треба все ж таки спрямовувати і акцентувати на те, аби те, що пишеться, було цікаве сучасним дітям. Хоча перша основа – це все-таки от своє, оте дитинне я. Чи пишеться зараз для дітей? Відверто – ні. Відверто, зараз не пишеться для дітей. Мабуть, це ж таки такий період, хоча є задуми, і хочеться створити якісь такі твори, вже пов'язані з війною, але все ж таки, щоб вони були для дитячого сприйняття, для дитячого світогляду. Але знову ж таки, я скажу, маючи, насправді, дуже немало сюжетів літературних для книг, я не знаю, з якого боку підступитися до того, щоб написати про війну. Я бачу, як інші письменники, часом навіть не дотичні до війни, видають свої твори саме такої тематики, і я сама себе запитую, чому ж ти цього не пишеш? Ти ж це бачила, ти це знаєш, ти це пережила багато в чому. Мабуть, надто особистісно, мабуть, надто боляче, може навіть десь от підступитись до цієї теми. Має, певно, пройти час для того, щоб з'явилися і дорослі романи, і твори для дітей. Це все обов'язково буде, якщо Бог дасть час і можливість таку. Ви випередили моє запитання щодо того, чи маєте ви намір писати для дітей про війну. Ну, в такому відповідному стилі, напевно. Але сьогодні буде презентація вашої, однієї з ваших книжок про Славка Хоробрика. Це ціла історія з продовженням. Розкажіть трошки про цю історію. Так, це та історія, яка почалася 12 років тому, ще до Революції Гідності, до війни, яка в нас в країні почалася. Історія написана на прохання тоді ще управління міліції на той час. Вони створили ось такий персонаж, вигадали персонаж Славко Хоробрик, для того, аби ось цей уявний хлопчик, цей персонаж, спілкувався із дітками, аби навчав їх правилам поведінки. Ювенальна превенція працювала саме ось з цим персонажем. Так з'явилася серія оповідань, які стали книгою, котра називається «Щоденник Славка Хоробрика». І можу сказати, попри те, що книга вийшла 12 років тому, це реально величезний шмат часу, але досі Нова українська школа послуговується цими оповіданнями і створена просто безліч різних уроків на основі цієї книги. Я надзвичайно вдячна освітянам за те, що використовують, бо мені це дуже приємно. І ось через 12 років з'явилося продовження пригод Славка Хоробрика. Щоправда, в книзі Славко подорослішав лише на один рік, ну, на те вони і казкові історії, щоб відбувалося все там по-своєму. Ця книга вийшла за підтримки, за фінансування обласної програми з книговидання. І саме сьогодні ми її тут презентуємо і будемо от вже нові пригоди Славка Хоробрика пропонувати вже теперішнім дітям. Багато разів видавалися ваші книги, написані для дітей. Це у такому, напевно, казковому якомусь форматі і стилі. І вони виховують дітей. І, напевно, то, що перевидається, це значить, що дітям це подобається. А навчання в школі, ви так торкнулися трошки цього. Ваш твір, ваш вірш є у підручнику з української мови для 6 класу. Як це сталося і наскільки це для вас важливо? Це дуже важливо, звичайно ж, коли я можу сказати, що, ну, я вже сказала, Нова українська школа використовує Славка Хоробрика, ціла низка, я знаю, віршів є і в початкових класах, а є такий напрямок література рідного краю, тобто це давно, справді, освітяни використовують мої вірші для того, щоб дітям розповідати і про природу, і про почуття, про патріотизм, власне, от, що там вважають за доцільне, те і використовують. Це дуже приємно, але цього річ для мене стало справді такою приємністю, коли мені надіслали скріншот сторінки майбутнього підручника, і там моє фото, там коротенька біографія про мене, і мене попросили написати от свою біографію, там, напевно, кількість знаків, скільки має бути. Скажу вам відверто, це був найважчий текст у моєму житті. Тому що ніби
Ну, треба ж основне розповісти, але потрібно ще й зробити це так, щоб було цікаво шестикласникам, ну, не з дорослої точки зору. З іншого боку, це обмеження по кількості знаків. Ну, реально, я вже жартувала, найважчий текст у моєму житті – це ось ця біографія для підручника. Ваша власна біографія. Так, так. Але там є вірш, і укладачки цієї книги, вони розробили цілу низку правил, які потім варто на основі цього вірша зробити. І мені це цікаво, мені це приємно. Є у вашому доробку твори, які використовують, ну, на таку, скажімо, культурологічну тематику. Ви, до речі, і на телебаченні були редакторкою, ведучою культурологічних програм, досить цікавих. А чи зараз вистачає часу, чи є бажання займатися саме такими темами культурології? Напевно, знову ж таки, це все-таки відійшло трішки на інший план, але лише от в тому напрямку, що чи пишу я зараз, чи вивчаю я зараз щось таке. Так. Насправді ні, але у Старокостянтинові в Центрі культури відбулася прем'єра вистави, створеної за мотивами моєї казки про Великодню писанку. І місцевий театр залучив і дорослих акторів, і дітей, що теж дуже приємно. І була ось, я вчора була на прем'єрі своєї вистави. А хто був режисером цієї вистави? Керівниця театру Старокостянтинівського при Центрі культури Людмила Журавель. Це була її ідея. І, власне, ідея, яка виношувалася вже 3 роки, тому що почали репетиції у, ну, взимку ще 2020 року. Ну, а навесні, ми пам'ятаємо, карантин, всі ці обмеження запроваджені, далі велика війна. І, певно ж таки, дуже символічно, що саме цього року ось ця казка про Великодню писанку, її поставили на сцені. І ми всі так говоримо, що нехай це буде гарним символом того, що ми оте, що заплановано, ми реалізовуємо, всі біди ми проходимо. І як у фіналі добро перемагає зло, як і має бути у всіх казках, і в житті також. То нехай добро переможе, і ми переможемо. Пані Оксано, я хотіла дізнатися, коли готувалася до нашого з вами інтерв'ю. Знаєте, для кожного письменника, людини творчої в будь-якій галузі, важливо визнання, щоб якось було оцінена яким чином робота така багатолітня. І коли я дивилася ваші відзнаки, кількість їх, ну, я тако рахувала 10, 20, 30, 40, і то ще не кінець. Це різні нагороди, це різні відзнаки. Яка для вас найдорожча і яка для вас найцінніша, для вас як для людини і як для письменниці поетеси? Якщо говорити про літературні відзнаки, це, звісно ж таки, коронація слова. Це перша премія коронації слова. Це така омріяна нагорода, тому що подавалась я тричі, подавала свої роботи, і двічі просто навіть не проходила взагалі-взагалі. А на третій, з третьої спроби одразу перша премія. І це справді було дуже неймовірне відчуття. І, певно ж таки, я коли вже говорила про те, що ось ця перемога в коронації слова, вона стала для мене таким певним рубіконом, коли я усвідомила, що література в моєму житті – це не просто так, не погуляти вийшла, не побавитися. Література – це те, над чим потрібно працювати, це те, у що потрібно вкладатися, от лупатись у скалу, цитуючи класика, оце після того такого визнання. Звісно ж, це приємно орден княгині Ольги 3-го ступеня. Але, знаєте, найважливіші, найцінніші, напевно ж таки, от починаючи з 2014 року, відзнаки – це ті медалі, які вручають, медалі, грамоти, які вручають від бригад військових. Є в мене і такі, які вручалися на Сході після наших концертів, є такі, які вручали, наголошували на цьому, що ось ці медалі вручають лише за бригада своїм військовослужбовцям, за бойові досягнення, і от зроблене мною, зроблене нами, прирівнювалося саме до ось такого бойового вчинку якогось певного. Дуже приємно мати відзнаку за гуманітарну участь в АТО, це президентська відзнака.
Насправді, так, ви зауважили, що їх є чимало, але якось так, дякувати Богу, для мене це не є самоціллю. От якщо приходить визнання, це приємно. Я злукавлю, якщо скажу, ай, та мені байдуже, там є чи немає. Звісно, це приємно, як і для кожної людини, коли твою працю оцінюють, коли твої оці якісь робочі, творчі, волонтерські потуги знаходять от якесь визнання, це втішно. Але якщо цього немає, це не означає, що я не буду чогось робити, писати, волонтерити, досягати, працювати. Є добре, немає, значить так треба. Ви допомагаєте власним прикладом, якоюсь діяльністю військовим. Ви допомагаєте дітям ставати кращими, розвиватися, ставати освіченішими. А хто допомагає вам робити те все, що не вміщується навіть в одному реченні? Якби не підтримка моїх батьків, якби не їхнє розуміння, якби не їхнє сприяння, і, звісно, мене не було б, напевно, і половини того, що зараз є, і в плані волонтерському, і в плані літературному. Тому що перша моя книга, ну, перший крок завжди важко зробити. Я дуже довго вагалася і не могла наважитись на те, щоб видати свою книгу. І якби батьки не наполягли на тому, щоб її видати, якби упродовж певного часу не складали ось мою пенсію по інвалідності, тому що перша моя книга була видана саме от за ті гроші, які там державою виплачувалася пенсія з інвалідності. Тобто, якби у тої книги не було, то ми б сьогодні, не знаю, чи говорили б ми і про Славка Хоробрика, і про коронацію слова. Якби батьки свого часу не підтримали оцю ідею, що ми їдемо на схід, ми їдемо до військових, там, де небезпечно, там, де потрібно сідати в автобус. Тобто, вони вас супроводжували? Звичайно, супроводжують, а інакше і бути не може. Це мої руки, ноги, крила, це моя підтримка величезна, надзвичайна. Я дуже їм вдячна за те, що вони мене розуміють і вони мене підтримують. Як би не було важко, але вони завжди поруч. Це друзі, це колеги, це ті люди, з якими ми на одній хвилі, десь на однакових емоційних вібраціях, коли розуміємо, що ми робимо одну справу. Оце дає наснагу. І наостанок я хочу вас запитати от що. Мені дуже цікаво дізнатися це. Ви спробували дуже багато речей у своєму житті, і вдало то все вас виходило і виходить. А що є таке, що би ви хотіли спробувати? Те, чим ви ще не займалися в своєму житті? Є якась така мрія? Напевне, ну до того, що ви перерахували на початку, я можу сказати, що от зараз в мене ще одна іпостась моя така робоча і творча, це працівниця бібліотеки. От, власне, де ми спілкуємося зараз. Тому для вас нове щось. Так, це для мене нове, тому що ми багато років і взаємодіяли, і співпрацювали, і дружили. Вже просто людська дружба. А коли мені запропонували попрацювати саме редакторкою в бібліотеці, залюбки погодилась, тобто тепер я ще й бібліотекарка також. А що є спробувати? З парашутом стрибнути. Отака мрія. Хай збуваються ваші мрії, і хай вам все вдається. І я так думаю, що воно таке і вдасться, бо ви така людина, яка звикла долати всі перешкоди і бути прикладом у цьому для інших, для тих, хто трошки не ще трошечки боїться, трошки не впевнений в своїх силах. Як кажуть, велика дорога починається з першого кроку. Дякую. Вам дякую дуже за нашу розмову. А ми сьогодні спілкувалися з Оксаною Радушинською, чудовою жінкою. Поетесою, письменницею, волонтеркою, журналісткою, бібліотекаркою, прекрасною людиною. Дякую. Дякую вам.